закону на ваш розгляд виносити проект рішення про затвердження переліку об'єктів поголовних розпорядних коштів. На виконання пункту 2.1 рішення міської ради про бюджетний стрімкал 2019 рік визначено виконавчому комітету затвердити перелік об'єктів поголовних розпорядних коштів. Перелік об'єктів задається, які є запитання. Якщо є запитання, то там єдине, що відбулася зміна з того документа, який ми вам направили, це по суб'єкту подання, тому що я головуючий сьогодні, і тому вноситься подання Віра Євгенівна Світлова. Тому це відбулася зміна тієї пояснювальної записки, яка є. Тому прошу врахувати цю зміну при прийнятті рішення в остаточному документі, саме це вже прописано. Тому за цією зміною запитання до Віри Євгенівни є. Пункт 2.1 рішення сесії, можливо, я правильно редакцію цього рішення, визначено, що об'єкти визначені пунктом 4 цього рішення, так? Пункти 4 цього рішення визначені об'єкти будівництва і конструкції. А в даному питанні виносяться об'єкти поточних та капітальних ремонтів і інших, крім тих, що визначені вже в додатку 6 до рішення. Тобто у цьому переліку відсутні об'єкти реконструкції нового будівництва. Він вам задає фахове питання, він вже тут посить цього галузі, тому він хоче розібратися досконально. Я пояснюю. Є реформи Міністерства фінансів України, і починаючи з цього року, і зміни до бюджетного кодексу, і зміни до типової форми рішення. Раніше в типовому формі рішення прописувався увесь бюджет розвитку, усі капітальні видатки, нове будівництво, реконструкція. З цього року в додатку 6 вноситься тільки об'єкти реконструкції і нового будівництва. Капітальних видатків більш не затверджується рішенням сесії. Тому і вноситься на ваш розгляд рішення виконкому, де затверджуються вже капітальні видатки. Пані Шлава, не ответить. Вам вопрос немножечко. Вы слышали вопрос, нет? У нас как-то все чиновники задают один вопрос, отвечают по-другому. Давайте я вас буду допрашивать, когда ответите. Вам задали вопрос. В решении 2.1 есть посылка на пункт 4. А вы нам рассказываете про форму. Вам задали вопрос. Отвечает ваш проект решения, пункт 2.1, на который вы ссылаетесь? Именно тому, что в пункте 2.1 сессии заложен вот эти вопросы. Да, конечно. В пункте 2.1 написано утвердить перелик объектов, крім тих, что затверджено пунктом 4. А в пункте 4 рішення затверджено объекты будівництва и нової реконструкции. То есть их немає у цьому переліку. Видите, как быстро вы ответили. А вы начали рассказывать про какие-то формы. Это просто на Сергея Ивановича у них свои. Второй вопрос. Все мы наблюдали эту сессию до ночи, когда принимали бюджет. Постоянно был спор по поводу того, кто это принимает решение. Исполком, либо бюджетная комиссия. Вот что там приняли, если честно, и что мэр подписал, по-моему, большинству непонятно. Вот скажите, пожалуйста, у нас есть решение сессии, в том числе и пункт, что это утверждается исполкомом, которая подписана мэром, и на которой он там что-то там накладывал вето, не накладывал вето. Это чьи полномочия на сегодняшний день, на вашу думку, на ваш рост? На тоже два вето не было накладено, поэтому это полномочия Законодательного комитета Николаевского района. А по закону? Еще один вопрос вам, на думку. Ваше мнение, да. Скажите, пожалуйста. Скажите на украинскую мову, Владимир Ильич. Сейчас гарно получается. Если вы это переходите, то мы тут на ничего. Может ли мэр накладывать частично вето какой-то части на одно решение? И на вашу думку, по вашему мнению, если наложено вето на какую-то часть, решение, оно само действует, или все решение действует, или нельзя накладывать. Здесь спорный вопрос чисто юридический. Поэтому чисто финансисту, наверное, юридический департамент давал какой-то правовой выясненок и говорил, предлагайте 100%, 100% стопудово это исполком. Или у вас такого нет? Это
Ну, а на каком тогда, вот вы сами как, на внутреннее переконание, ну, решили, что это вот именно исполком или как? Я выполняю решение Николаевской местной рады. Оно спорно, оно есть вообще или нет? Оно вступило в силу или нет? Оно подписано или не подписано? И в какой части оно было накладывано вето? Жалко, что нет мэра, мы кому задали вопрос. На что он там накладывал вето? На пункт 2-2. Куда можно выяснить? Вот, я тогда предлагаю, когда будет возможность, когда я разгляну. Шановні друзі, є ще запитання? Да, да, будь ласка, будь ласка. Ще на виконкома спочатку, хорошо? Скажите, пожалуйста, когда вы готовили бюджет и докладывали его здесь на исполкоме, вы исполком считаете за болванчиков или как? Нет. Нет? А почему, когда вы докладывали бюджет, он был один в доходной части, а ровно через два дня... Причем мэр нам говорил о том, что никакая областная администрация ничего не просит и давать он не собирается. Но как только у вас попросили денег областной администрации, доходная часть бюджета магическим образом увеличилась на 120 миллионов. Это как понимать? То есть вы нас здесь обманывали? Или вы так профессионально работаете, что случайно упустили 120 миллионов? А если бы вас попросили 200 миллионов, то можно было бы переглянуть и получить еще бюджет на 200 больше, правильно? А что ж тогда граждане вам пишут, у нас течет крыша, а горсовет отвечает, денег нет. Вы же можете магическим образом увеличивать бюджет на сколько угодно. То есть я, например, считаю, что это, знаете... Манипуляция, как у наперсочников. Вы пришли, здесь оттарабанили, рассказали о доходной части бюджета, а потом сделали такую, какую вам надо. Запитание еще есть, если не хочу вас. Ну и последний вопрос. Сколько здесь пунктов всего в этом решении? Чего? Объектов? Да. Объектов сколько? Я не считала. А как вы думаете, сколько надо времени, чтобы это все прочесть? Я это получил в 18:40. То же самое, то, что я уже говорил. То есть это по-вашему нормально, или мы просто тут опять-таки болванчики, которые серьезным этим документом должны ознакомиться за ночь? Есть відповідь чи риторичне питання? Вот мы 6 страниц 8 шрифтом прислали вчера, ну, около 7 часов вечера. Физически даже пересмотрели. Оно просто все в глазах всплывает. Еще запитання, Сергій Михайлович, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а чи є оцей перелік складовою частиною бюджету того рішення і бюджету, який приймала сесія 21 року? Чи є це складовою частиною бюджету? Намабіч забити. Я вніс пропозицію підтримати проєкт рішення. Давайте проголосуємо. Можна вас виступити? Якщо відповідаєш, що це складова бюджету, то це повноваження сесії. Можна виступити? Перед голосуванням я хочу обратити увагу членів виспалкома на три моменти. Перший момент касається дійсно перевищення повноважень виконкому щодо прийняття цього питання. Тому що пунктом 23 частини 1 статті 26 закону України про місцеве самоврядування визначено, що повноваження виключно на пленарних засіданнях міської ради вирішується питання затвердження міського бюджету, внесення змін до нього і затвердження звіту щодо виконання бюджету. Якщо, як сказала Віра Євгенівна, це складова частина бюджету, то повноваження щодо прийняття чи змін є повноваження міської ради. Якщо подивитись статтю 28 закону України про місцеве самоврядування щодо виконавчих органів, то там написано, що до відання виконавчих органів міської ради, а виконавчий комітет саме той виконавчий орган, належить власні самоврядні повноваження. Складання проєкту місцевого бюджету, подання його на затвердження відповідної ради, забезпечення виконання, що квартальний звіт. Тобто жодного моменту щодо прийняття будь-яких складових бюджетів.
бюджету у виконавчих органів, зокрема виконавчого комітету, немає. Тому вважаю, що розгляд цього питання є порушенням Кримінального кодексу статті 364 «Зловживання влади або службовим положенням». Оно вам, членам исполкома, надо? Это головное. Второй момент касается нарушения закона про доступ к публичной информации. Я не буду повторять про эти 20 дней, но 20 дней касается и этого решения, потому что бюджет, это как написано в бюджетном кодексе, нормативно-правовой акт. И перед тем, как его принимать или рассматривать, за 20 дней, рабочих дней, этот проект решения должен быть вынесен на сайте городского совета, для того, чтобы жители города, владельцы бюджета, как написано в законе про местное самоуправление, они являются властниками этого бюджета, 60 или 61 статья. Тому люди должны посмотреть, а на что же пойдут эти кошты. И следующий момент касается содержания этого документа. Я вообще удивляюсь, потому что в соответствии с пунктом 1 частины 1 статьи 2 бюджетного кодекса, бюджет – это план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань та функцій для здійснення органами місцевого самоврядування відповідних завдань. Фінансових ресурсів. В этом документе нет ни одной цифры. Это вообще нонсенс. Я имею отношение к местному самоврядованию там, порядка 10 лет. Я не видел таких документов. Вот у меня с собой бюджеты на, 2000, ну, на предыдущие годы. Вы в этих бюджетах не найдете ни одной странички, где бы не было цифр. Не найдете. Вот в частности, перелік об'єктів, видатки, на які будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку у 2017 році. Одні цифри. Що ви приймаєте? Я предлагаю сьогодні не голосувати за цей проект рішення, тому що він не підготовлений. І то, що я сказав, що ви приймете рішення з перевищенням власних повноважень. Шановні колеги, дивіться, у нас є погодження, тут є підпис юридичного департаменту. Давайте зараз його запитаємо, чи юридичний департамент. Ми тут щось порушуємо чи ні? Ваша думка. Ну, той проєкт, який я розглянув, він відповідав нормам діючого законодавства стосовно повноважень. Вони були визначені в вступній частині рішення, там були визначені повноваження. Крім того, у нас наразі діюче рішення міської ради пунктом 2.1, якого визначено дороговано такі повноваження виконавчому комітету, і відповідно на реалізацію даного пункту дане питання виноситься на розгляд виконавчого комітету. Тобто ми виконуємо рішення місцевого нашого виконавчого комітету, яке згідно статті 73 є обов'язковим до виконання. Прийняття бюджету виключні повноваження міської ради. Тому ми ж не можемо його не виконати, і ви розумієте, що зараз воно ж, те, що сказала Яра Євгеніївна, працює тільки пункт оцей 4, що перепитав, а інші пункти не працюють, тому що немає цього рішення, так розумієте? Тому для того, щоб запустити бюджетний процес 2019 року, ми маємо оце рішення прийняти, тому що ми, ну, на даний час ми обрізали бюджет без цього рішення. Це рішення повинно бути прийнято до прийняття бюджету. Ну, депутати так і прийняли рішення, це ж були у нас на сесії. Шановні друзі, я думаю, пояснення є з Фернандо департаменту, пояснення з юридичного департаменту, є з думки депутатів. Давайте обговорення. Я очень сожалею иногда, что эти решения принимаются не бюджетниками, а предпринимателями, люди, которые, ну, приходят в горсовет с предпринимательства. Если послушать бюджетников, и когда там доводят наконец эти деньги, а потом спрашивают, почему мы не своевременно их использовали. Значит, у меня очень большая просьба. Мы все понимаем, из-за чего состоялся сегодня этот исполком. Не надо быть страусами. Если мы это понимаем, если бы как часы работала сессия, если бы были нормальные договоренности между фракциями, поверьте мне, сегодняшнего исполкома не состоялось бы по этому вопросу. Поэтому сегодня мне хочется одного, чтобы те реанимационное оборудование, которое в ЖЭС не хватает лечебным
учреждением было как можно. Там счет идет на дни, на часы. Саныч, спасибо, спасибо. Коснулись сессии депутатов. Депутаты городского совета увидели бюджет 2019 года 19 числа, за два дня, и в том виде, в котором его потом приняли. То есть этот бюджет никто не видел. Обвинять депутата в том, что они что-то формировали, ни одна фракция этот, может, какая-то и видела, но я могу ответственно сказать, что 90% депутатов этот бюджет не видели до того, как он появился в зале. О каком обвинении депутатов? Это исключительно работа исполнительной власти, которая не выполняет свои полномочия. Нет, помните, спасибо. Как проходили сессии при Олейнике? Мы не выходили депутаты из зала, пока не решили. Давайте дискуссию уже повести. Шановні друзі, я думаю, що досить обговорення. Давайте проголосуємо і врахуємо дуже таку слушну думку нашого чинного виконкома Вінянова, який дійсно, я його поділяю, це рішення, знаєте, воно конче потрібно, щоб ми розпочали бюджетний процес повністю за бюджетом 19-го року. Шановні, Шановні, вам прошу підняти... Дозвольте одну минуту. Ви смотрите, ви говорите, ви підтримуєте. Ми Вінянова підтримуємо. Но вы не поддерживаете другие членов исполкома, во всяком случае, одну минуточку. Во всяком случае, меня на протяжении двух лет или трех, сколько он будет находиться, когда я каждый раз говорю, что нарушается регламент, назовите мне хоть одного человека, которого вы наказали. Я задал нормальный вопрос. Почему нам это выдали вчера в 19 часов, а не в среду? Вы опять же, то же самое, что говорит Исаков, я не вмешиваюсь, что там у депутатов. Вот как депутатам дают за 2 дня, за 15 минут до решения, как в Верховной Раде это происходит, так и мы исполком. Знаете, ребята, в 7 часов вечера. Я не обязан в 7 часов вечера открывать компьютер и читать. Я это увидел сейчас утром. Как вот депутаты, люди, как вот члены исполкома, нормальный человек может проанализировать вот этот текст вот сейчас, за 15 минут. И вы ни разу не сказали. Вы говорите, вы каждый раз с мэром говорите о том, что накажем в следующий раз. Назовите, кого наказали. Она знает. Скільки вона була отримала від мене всього. Тому вже наказання відбулося. Бумажне відео хочу бачити, що наказані, лишені премії за вот этот вопрос, за вот этот вопрос. Що ж ви? Шановний виконком, ну давайте говорити дискусію, давайте проголосуємо. Прошу підтримати проєкт рішення 55-й з цього приводу. Зрозуміло? Так, давайте продовжимо. Так, хто у нас рахує, будь ласка, порахуйте. Там два. Прохвали всіх? 13. Всіх, хто проти? Проти. Проти немає. Утримались? Двоє утримались. Дякую, рішення прийнято. Продовжуємо роботу. Юрій Бочко, буду доповідати на вашому.